Хорошее вывешивание, бля. Все, хай дає газюрі, він виверне. А нема гідрача? Давай на мене, Юрчик, давай на мене тільки руляй сюди. Серйо, він не повертається, гідрача нема. Тоді давай потихеньку їдь і от чуть-чуть вирулюй вліво. Вправо. Давай вперед, Юр, вперед. Не взуюся, блядь? Ні, взує. Є це аерозоль. І по чуть-чуть туди. О, отлично, давай. Зарубай. Без гідрача тема. Тренуєш руки, блин. А батя куди поїхав, блин? Хоче перший заїхати, хай заїде. І куди він їде, блін? Та він може ще не доїхати сюди. Катайся зразу на ту сторону, там сюди. Та зараз я сюди. Бомба, бачиш, нормально. Ну якби я став би, то б, мабуть, і сів би, бля. Твою мать, блядь. Так, так, ну что? Мам, я тогда завтра, ты хотя бы воду выпьешь. Попробуй, попробуй. Попробуй, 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 попробуй.
Go! Спасибо, все свободны. Одно самое.